stop, stop, please. You have a nice voice. You are this interesting artist, and I believe you have X Factor. No. Что за British version? Я не поняла. Кондратюк щось з'їв, напевно. Так він перший розпочав. Я на русском тоже понимаю. Я розумію, я також розумію російську, українську. Коротше кажучи, все нормально. Мені сподобався твій голос. Єдина твоя проблема, мені здається, з деякою такою дивністю, дивакуватістю. Але це може і на краще. Хто б казав про дивакуватість зараз?